Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. Тепер тепер працівники ТЦК мають право вас доставити в ТЦК, мають право От дивно. Яке право? Мають, так вони вважають. І уряд наш український вважає. От уряд вважає і ТЦК бере під козирьок. Що працівники ТЦК увага мають право вас доставити в ТЦК, якщо ви не повідомили ТЦК про те, що у вас є бронь. І мобілізувати на службу, направити на полігон. Можете собі уявити, у вас є бронь. В місцему ТЦК про це знають, вас не чіпають. Ви поїхали, наприклад, в інше місто. Там вас хапають і направляють. На полігон. І мобілізують, причому зразу. А ви ж кричите, а у мене є бронь. Вони кажуть, ми не знаємо. Ти ж нас не повідомив. Ти з Вінниці, а поїхав Хмельницький. Нас же не повідомив, так? До чого доходить в Україні держава кривих зеркал? До чого доходить в Україні театр страшного абсурду. Страшного абсурду! Коли ти цикашненькі тобі закривають рот скотчем, щоб ти не кричав, що в тебе є бронь. А потім кажуть, ти ж не встиг нас повідомити, що в тебе є бронь, значить ти вже на полігоні. А твоя старенька мати, яку ти доглядаєш один, залишиться сам на сам. З вами український історик та журналіст Іршвець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі!